росіяни для вас хто? Сатана – нелюді. Що на цих картах російських було? Вони звільняли і обнуляли. Чим складніша обстановка, тим тихіший голос командира. Там, де ти сильний, прикидайся слабким, там, де ти слабий, прикидайся сильним. Вони на БТРах видавили танки. Так вони вийшли з-под удару не назад на запасні позиції, а вийшли вперед. Хлопці, звідки ви, з якого підрозділу? Спецназ, розвідники, хто ви такі? Та ми оркестр такої-то бригади. Проти російських десантників? Так, да, да, застосували оркестр. Цю ділянку потрібно держати намертво. Тут все, далі землі немає. Дмитро Красильников, бригадний генерал, командувач оперативного командування «Північ». Військову кар'єру починав у десантних військах. На початку російсько-української війни за наказом командування сформував і очолив один з перших батальйонів ТРО – 34-й. У липні 2014-го підрозділ брав участь у звільненні Торецька, тодішнього Дзержинська. На його базі згодом була сформована 57-ма окрема мотопіхотна бригада. Під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну Дмитро Красильников командував підрозділами Сил оборони у Луганській області. Тоді вдалося стримати ворога і не допустити стрімкого просування ворожих військ на півночі та сході Луганщини, а також оточення наших військ в районі трьох Ізбинки, Щастя та Станиці Луганської. Таким чином росіяни не змогли перекинути сили для наступу на Харків. Одна з найбільш успішних операцій – знищення не менш ніж двох батальйонно-тактичних груп російських військ на переправах Сіверський Донець. Нагороджений орденом «Золота зірка» і званням «Герой України». Пане генерале, вітаю. Вітаю. Розкажіть, що за техніка? Це частина матеріально-технічної допомоги від наших партнерів. «Хаммер», бронеавтомобіль «Ошкош», які знаходяться в штаті наших підрозділів, ну і достатньо великі кількості. Багато говорять про те, яка зброя може стати такою інструментом для перелому на фронті в цій війні. Зброя може переломити війну? Війна ведеться зброєю, технікою, але перемога здобувається людьми. Тому у нас найцінніший, основний потенціал – це люди, це їхня мотивація, їхня підготовка, їхнє забезпечення. Ну, тобто люди, вони основне джерело перемоги. Перед тим, як розпочати інтерв'ю, ви розповідали, ну мене це здивувало, для мене це диво, про підрозділ оркестру. Так, були такі у нас. Такі траплялися справи, що в першу чергу, звичайно, комплектувалися бойові підрозділи. Це механізовані танкові батальйони, мотопіхотні батальйони і таке інше. Але коли приходили досвідчені хлопці, тим більше, яких я знаю особисто, коли я знаю, що вони мають дуже серйозний бойовий досвід, то такі от підрозділи ми укомплектували таким особовим складом підрозділ оркестра і полігон одної з бригад. І тоді було дуже цікаво, коли після чергового успішного бою їх питають колеги з іншої частини: хлопці, звідки ви, з якого підрозділу? Спецназ, розвідники, хто ви такі? Та ми оркестр такої-то бригади. А що вони тоді зробили в тій операції? Чим вони допомогли? Що це було? Ну, вони дуже багато завдань виконували, як і в тилу противника, так і на передньому краї. Вони були, скажімо так, такою пожежною командою, яка виконувала завдання щодо стабілізації обстановки, ситуації на будь-яких ділянках фронту. От то, що я цей випадок розповідав, це було випадок, коли під час одного з бою взвод російських десантників прорвав нашу позицію і глибоко вклинився в нашу, скажімо так, в наш бойовий порядок, десь кілометрів на 10. Для цього було відряджено підрозділ механізованої бригади для їх пошуку, оточення і знищення. Але для того, щоб це зробити швидше, їм було якраз додан цей підрозділ, цей оркестр. Ну, щоб з оркестром це зробити. Тобто можна. Проти російських десантників? Так, да, застосували оркестр. От, вони виконали завдання, вони всіх оточили, всіх знищили, ніхто не вийшов. І, скажімо так, лінія була відновлена. Ви, можна сказати, стали батьком тероборони батальйону 34-го. Цей батальйон, він утворювався виключно з цивільних, так? Їх піджаками називають таких людей? Ну, піджаками це називають людей, які закінчили військову кафедру вищих навчальних закладів.
і приходять потім уже в військову частину служити вже на посадах офіцерських. А в мене в батальйоні, коли я формував його, було із кадрових військових, ну, можливо, відсотків 5, можливо, ще менше. Ну, до 20 осіб, які, людей, які був, на той час служили в Збройних силах України. За цей час, за цих 8 років вже та неоголошеної війни, яка у нас точиться на нашій території 14-го року, через бригади, через Збройні сили пройшло дуже багато людей, які на момент початку широкомасштабної агресії стали основою для поповнення мобілізаційного цього ресурсу, який влився вже в Збройні сили такого військового часу. Оці люди, є такі випадки, які вас просто дуже здивували? Мені пригадується, от, допустимо, якщо взяти початок війни, це дії танкістів 57-ї бригади під час відбиття колон противника, які заходили з різних боків державного кордону з Луганською областю, як з північної, так і з східної частини. Тобто ці ділянки кордону, вони щільно не прикривалися на той час військами, тому що у нас всі війська були, ну, не всі, а майже всі зосереджені по лінії зіткнення в операції об'єднаних сил. А оці державний кордон східний і північний, вони прикривалися лише підрозділами Державної прикордонної служби і окремими підрозділами прикриття від Збройних сил України. І тоді, коли після двох діб боїв противник почав обходити підрозділ 57-ї бригади, основу якої складав в першу чергу, я ж кажу, танковий батальйон, ну, дві танкові роти. Вони вийшли з оточення, прорвали при цьому декілька зводних опорних пунктів, ротний опорний пункт, знищили безліч військової техніки, особового складу. Вони нанесли противнику втрати, захопили зразки озброєння, захопили карти, які свідчили про те, що наміри противника були дуже далеко глядними, там вони намагалися оточити угруповання принаймні дві бригади на лівому фланзі своїми підрозділами, які заходили з північної і східної частини державного кордону на території Луганської області. І приєдналися до основних сил бригади, і за це були ряд офіцерів присвоєно військове, ну, високе звання Герой України. Що на цих картах російських було? Які їхні плани були? Ну, регулярно ми отримували карти. Ми з різних джерел, різного рівня, як карти ротних, так карти більш вищого ланки, та батальйонні і бригадної ланки. Ну, більше не буду я кривити душою, не захоплювали. Що хотіли вони, як вони планували, куди йти, якими силами? Ну, по-перше, що кинулося в очі, то те, що основні документи були затверджені, ну, наприклад, ті документи, які мені попадалися на очі, ще січня місяцем на початку 2022 року. Тобто у них в планах вже було, якщо документи навчальні і плани були затверджені в січні місяці, значить вони готувалися ще й в грудні, в листопаді. Тому всі ті балачки і фейки, які розповсюджує російська пропаганда, що це вони робили у відповідь, якщо не ми, то вони, там і таке інше. Вони до цього готувалися дуже довго, вони зосереджували війська до нашого кордону. От це, про це свідчили ці документи. Тобто там були такі широкі цілі – оточення, охоплення, швидкий маневр, швидке просування. Тобто такі основні, та саме такі елементи бліцкригу, так би мовити, на цих картах були відображені. Що найбільше вас боляче вразило їх дії проти населення? Вони йшли звільнювати Донбас, і тим самим вони, крім того, знищували ці міста під саме повністю до останнього кірпічика, цеглиночки. Крім того, були випадки, я саме безпосередньо чув це і був присутній під час заслуховування радіоперехоплень стосовно віддання вказівок на знищення місцевих, які на той час потрапляли в зону бойових дій. Я маю на увазі, якщо група заходила в будинок, бачила житловий будинок, да, де багатоповерховий. Після прочісування по кімнатам вона знайшла декілька цивільних, які переховувалися в цьому будинку. І на запит командиру, що з ними робити, була відповідь – обнуляй і продовжай. Тому команда «обнуляй» звучить абсолютно однозначно. Ми розуміємо, про що це йде мова.
Тобто вони обнуляли тих, кого вони йшли звільняти? Вони, так. Да, вони звільняли і обнуляли. Ви пам'ятаєте 24 лютого, у котрі ви дізналися, як це відбувалося і які емоції викликало? Так, да, я пам'ятаю. Ну, по-перше, ми тоді поздно лягли з 23 на 24. Причому поздно не тому, що ми святкували 23 лютого, а поздно тому, що виконували бойову роботу на місцях своєї служби на командних пунктах. І я десь у першій годині ліг спати, відпочити, і близько 4 годин, саме я не пам'ятаю точно часу, коли розпочав виступати вже Путін стосовно своєї промови, такої гучною, там, що ми там покажемо вам декомунізацію, дерусифікацію і так далі, денацифікацію, все решта. Я зразу відчув, що потрібно дати команду всім зайняти укриття, тому що після цього розпочнеться вже широкомасштабна агресія. Тим більше, почали вже поступати дані від Державної прикордонної служби про спроби перетину державного кордону, про обстріли прикордонних нарядів, про дії диверсійних груп противника. Тобто вже все, скажімо так, всі елементи початку широкомасштабної агресії були на лицо, і тому ми підготувалися. Ну, ми до цього були готові, скажімо, бойова готовність у нас постійно чергування здійснюється, але зайняли вже свої місця і чекали початку. І якраз після, ще навіть не завершив він ще виступати, як перші ракети почали прилітати і падати поруч. Страшно було? Ну так, да. Було навіть не стільки страшно, скільки така невідомість така. Тривога? Так, да, як от... Как, мандраж такий внутрішній? Внутрішній, навіть може не мандраж, а такий немножко адреналін такий виробляється. Я вспоминаю фразу із фірми «Бриллиантова рука». Смогу ли я? Способен ли? Змогли? Звісно, змогли. А скільки часу потім ви... Це востаннє ви перед тим 23-го нормально спали? Скільки часу потім спали? Ой, потім, звичайно, ми спали дуже мало, тому що постійно, якщо були активні бойові дії на одному напрямку, там вони щухали, розпочиналися іншому, або бились на двох, трьох, чотирьох напрямках. Тобто на той час, особливо на початку, потрібно було постійне втручання, постійне керівництво, зберігати управління, постійно необхідно було спілкуватися з командирами, заспокоювати їх. Як, скажімо так, як зі мною спілкувалися старші начальники, тому що потрібно було, навіть сам факт цієї розмови, він показував те, що ти не один, за тобою велика країна, за тобою Збройні Сили, за тобою наглядають і в будь-якому випадку допоможуть. Ось це саме відчуття я намагався іменно внідрити, вселити в особовий склад своїх підлеглих командирів. То скільки часу два, триває? Півтора, два, дві-три години. На добу. Реально це кажеться, ну так можна прожити в такому режимі там день, два, три, п'ять, але, на жаль, були такі терміни, що можна було в такому режимі і місяць знаходитися. Тобто перші декілька місяців іменно саме в такому режимі ми були. Виникало відчуття відчаю колись за цей час? Ні, не виникало однозначно. Відчуття досади виникало, да. Відчаю – ні. А з чим воно було пов'язано? Досади, що ну, трошки не встигли, трошки не спрогнозували, трошки Хоча ну, реально в більшості випадків нам вдавалося випередити противника, спрогнозувати його дії, вчасно підготуватися, вчасно пересунути якісь підрозділи з місця на місце, таке інше. Але були такі питання, коли хтось не встигав, коли там траплявся якийсь людський фактор, десь технічний фактор втраплявся. То були, да, звичайно, були такі декілька випадків, коли було чисто відчуття такої досади, що жалко не вийшло, могло б. Сварилися? Я думаю, ну ні, звичайно, було таке теж, але не часто. Якщо... Як кажуть, є таке прислів'я військове, чим складніша обстановка, тим тихіше голос командира. Білогорівка нині, от якщо подивитися по карті, вона як клином, да, йде. Чому так важливо було втримати це село?
І що там відбувалося? Що це за ситуація була з переправою? Це була ситуація на межі? Так, ця ситуація реально була на межі, тим більше, що Білогорівка – це було не перше місце, де противник намагався перетнути Сіверський Донець. Якщо б противник переправився через Сіверський Донець і створив би плацдарм на його правому березі з нашого боку, то це б створило б загрозу для всього угруповання, яке на той час оборонялось на фронті від Сіверська до Торецька, створило б таку реальну загрозу. Тому що якраз в той час противник рвався на Попасну, в той час противник вже рвався на Слов'янськ через Ізюм. І якраз він намагався спочатку переправитись в одному районі вище по течії, потім в районі Серебрянка, Серебрянського лісництва. І от третя спроба противника була переправитись, і найпотужніша була переправитись на Білогорівку. Вони заходять, і ми їх знищили. Один мост. Потім, коли вони реально зайшли, вони просунулись майже до саме наполовину Білогорівки. І тут вони зустрілися з 80-ї бригади. 80-ї бригада їх видавила. Причому я взагалі не розумію, яким чином, тому що на початку вони вступили в бій тільки з БТРами. Тобто вони на БТРах видавили танки з цієї Білогорівки. 80-та бригада, да, на БТРах, батальйон 80-ки на БТРах видавив танкістів російських з Білогорівки, і вони вимушені були відступити в район там, де посадки, там, ну, в сторону в район берега. А потім уже наступив перелом, коли противник уже розбили переправу, не дали постачати боєприпаси спальне, коли вони почали перекладувати боєприпаси з одного танка в інший. Потім вже почали бросати цю техніку. В кінці останніх там порядка 10 танків вони загнали в воду з заведеними двигунами, зробили так званий гідроудар і плав переправились на свій берег. Все. Ну, кажу так, на наш берег, але не зайнятий противником. І ми отримали звідти російський ленд-ліз? Так, да, звичайно. На той час підрозділи, які виконували завдання і подальшому утримували ці переправи, дуже багато техніки взяли собі на озброєння, відремонтували. Я, наприклад, знаю одного командира свого, який в мене колись служив, то він, переправившись на той берег, пошарив там декілька БМП підбитих, він набрав нічних приладів на роту. Тобто десь було порядка 10 чи 15 приладів нічних, які він взяв. Причому достатньо такого хорошого, доброї якості. Сєвєродонецьк. Тривалий час ми всі спостерігали за Сєвєродонецьком і весь час переживали, аби не було оточення, щоб не затягнули, щоб встигли вийти. Ми тягнули по всій річці канати. Кинули лодки, де витягувати. Потім оці човни заходили, якось все ж ротації все ж таки відбувалися, да, так? Так, звичайно. Поранених вдавалося евакуювати. Задача Сєвєродонецька в той час, яка була, і яким чином, от, ви застосовували там якусь військову хитрість? Звичайно, ми застосовували, ну, там же спочатку стояла рубіжне, стояла кремінна. Тобто оці всі осередки населених пунктів, якщо так взяти справа наліво, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Кремінна, Торське, Ліман. Оці всі населені пункти були такими вузлами опору, які не дали на той час ну, майже всім боєспособним частинам 2-го армійського корпуса і майже всім частинам Центрального військового округу Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації. Вони були на той час перекинуті на цей напрямок. Вони не дали їм сходу зайняти, виконати завдання, вийти на Сєвєрський Донець, як вони намагалися, переправитись. І потім уже сумісними діями тих військ, які наступали з боку Дебальцева, з боку Первомайська, оточити наше угруповання і вже вийти майже там. Саме. Це було, скажімо так, для них завдання номер один. А завдання інше, вони з цього напрямку вже могли розвивати наступ на Слов'янськ і завершували, скажімо так, захоплення Донецької області тим самим. Тобто дуже були такі далекоглядні були плани противника, ну, таки, наскільки ми їх бачили на той час. І я скажу, саме переоцінити значення Сєвєродонецька і оборони Сєвєродонецька дуже, дуже важко.
була саме певна хитрість, була заключалась в тому, що ми все ж таки за рахунок постійних маневрів підрозділу, підрозділів, зміною напрямків дій наших груп, ми постійно виходили вперед, прочищали лісові масиви. Ми створили уявлення, що там обороняється дуже потужне угруповання. Коли туди завели 57-му окрему мотострілецьку бригаду, два батальйони цієї бригади Східного військового округу на Сєвєродонецьк, і коли вони зустрілися з 57-ю бригадою, то десь два тижні потрібно було 79-й бригаді, щоб вони ці два батальйони майже винищили. І росіяни були вимушені ці батальйони вивезти на відновлення. От ця військова хитрість, яка була застосована протягом цього року повномасштабного вторгнення, Великої війни, а її коріння з попередніх років, от де ви це вже десь натренувалися, десь це тестували в попередні роки? Ну, по-перше... Оця імітація, що нас багато, коли нас взвод. Скажімо так, це, тим більше, що імітація, це, скажімо так, один із способів воєнної хитрості. Є там певні, там дуже багато книжок з цього приводу, так і називається «Воєнна хитрість», на російській мові вона видавалась в Радянському Союзі. І там є дуже багато прикладів, як можна ввести противника в оману. Тому що мистецтво війни – це мистецтво омани, там, де ти сильний, прикидайся слабким, там, де ти слабий, прикидайся сильним і таке інше. І тому я, по-перше, я пам'ятаю, що в 2015 році, коли ми виконували завдання під Горлівкою в районі Торецька, тоді ми почали потрохи поліпшувати тактичне положення в районі Зайцева і виконували якраз, застосовували заходи воєнної хитрості, введення в оману, там, де ми могли. Спочатку це взагалі вийшло буквально спонтанно, коли під час чергового обстрілу особовий склад, коли, скажімо так, є такий маневр, називається вихід з-під удару. Так вони вийшли з-під удару не назад на запасні позиції, а вийшли вперед. І таким чином застали противника зненацька раптово і звільнили, скажімо так, перший кілометр території в напрямку Зайцева. І таким чином потім вже воно пішло-поїхало, потім воно почало вже застосовуватися не тільки в одній роті, вже в іншій роті, в третій роті, в батальйоні, в другому батальйоні. І таким чином потихонечку, так званим скачками, прыжками, там, де хитрістю, там, де саме там, де ласкою, получилось відібрати там частину території і займати досить такі тривалий час, досить вигідні позиції. А саме головне – звільнити нашу територію. Я згадала, це жартома тоді ж, коли спілкувалися, називалося «Відбиваючи атаку, ми просунулися на кілометр вперед», так? Да. Ну це ж так. Не могли зупинитися просто. Да. Ні, там була така фраза, була записана в журнал «Бойових дій», коли під час артилерійського обстрілу особовий склад здійснив маневр на запасні позиції і там зайняв позиції до противника в кілометрі попереду. Як у цей момент не втратити було, відчути, коли дати команду на відступ вчасно, аби зберегти життя? Це складно от командирові визначити? Ну так, звичайно, це складно, тому що потрібно ж, по-перше, самому розуміти ситуацію. Є такі питання, коли потрібно дійсно доповісти обстановку старшому начальнику. Є такі моменти, є такі питання, коли певні частини ділянки фронту потрібно обороняти за будь-яку ціну, тому що втрата їх потім спричинює ще більше втрати і ще більше проблеми. Тому це потрібно розуміти будь-якому командиру, від командира взводу та навіть від командира відділення і вище, що є такі питання, коли потрібно і негайно доповідати реальний стан справ старшому начальнику, щоб він прийняв правильне рішення, доцільне рішення оборонятися, переміщатися, перегрупуватися, відступати, залишати певні там ділянки території так і інше. І в той же час розуміти і доводити до особового складу, що оцю ділянку потрібно держати намертво. Тут все, далі землі немає за цією. І інтуїція в тому числі. У вас інтуїція гарна? Так. Да. Чуйка, так військові кажуть. А у вас відповідальність вже не за батальйон, як в 14-му, не за бригаду, а вже за кілька бригад, так? Так. Да.
як людина, от наскільки страшно брати відповідальність за життя цих людей, коли ви кажете, от треба переконати, дати наказ, ні кроку назад? Не страшно, а відповідально. І тому це вимагає ще більше долучатися до своєї інтуїції, до свого досвіду, до розвитку обстановки, щоб прийняти єдине правильне доцільне рішення. Рішень можна прийняти будь-яке, але все ж таки я вже саме не перший раз зіштовхуюся з цим питанням, коли яке вибрати рішення. От яке перше прийшло на голову, таке потрібно приймати, тому що воно буде саме вірне і саме головне. Протягом цього року багато втрат. Да. У вас особистих втрат. Да, багато втрат. Буває, коли заглянеш телефонну книгу на своєму телефоні, то дуже багато зустрічаєш прізвищ і імен, які вже, на жаль, загинули. І як ви з цим впораєтеся? Я б не сказав би, що до цього звикаєш, але це просто вже приймаєш. Ну, це так, це саме, по-іншому не буде. Тобто, зараз ми відчуваємо, що це от якраз та ціна свободи, незалежності, життя, тому що, знову ж таки, наша країна веде війну не за якісь там території, ми ведемо війну, в першу чергу, за людей, за свої сім'ї, за їхнє право тут існувати. Тому що в противному випадку нас будуть просто винищувати як націю, як клас, як, не знаю, де саме, як і асимілювати серед себе. Ну, тобто, це наша війна на наше виживання. Тому, на жаль, приходиться платити за неї таку дуже високу ціну. Росіяни для вас хто? Зараз ворог, противник. Я, до речі, один викладач з університету національного, він, я не перевіряв, сразу, чесно кажучи, але він казав, що взагалі, якщо брати стародавню юдейську мову, то сатана, що перекладається як ворог-противник. Тобто, ну, ворог-противник, сатана. Нелюді, які намагаються просто за рахунок вдоволення яких там своїх амбіцій знищити цілий народ, цілу державу. Перемога для вас? Якою вона має бути? Я поки так себе вважаю, що коли ми звільнимо ті території, які в кордонах 1991 року, коли наш ворог, противник, відмовиться взагалі від подальших дій стосовно своїх загарбницьких цілей на нашій території, не знаю, яким чином це буде досягнуто, там, мирних переговорів, ну, заключиться цей мир там, або там просто статус-кво. Коли Україна отримує гарантії безпеки такі, що в найближчі, ну це можуть бути різні гарантії безпеки, це може бути вступ України до НАТО, вступ України до Євросоюзу, це може просто якийсь там договір багатосторонній за участю провідних країн світу, які там, ну, в першу чергу ядерних держав, які нададуть ці реальні гарантії, а не ті, які були прописані в Будапештському меморандумі, я розумію, що нічого на віка не буває, але на такий період, на такий тут досить тривалий, який би дозволив би нашій країні зробити всі висновки з того, що було, і таким чином вибудувати своє суспільство, свою економіку, свої збройні сили так, щоб наступного разу жодного сусіда, у жодної держави не виникло будь-якого бажання розпочинати проти нас війну. Потрібно реально оцінювати ситуацію, вони вже не захоплять Україну, вони не захоплять Київ, вони не захоплять Харків, не захоплять так наші інші великі міста. Все, що вони зможуть зробити, це знову ж таки перемолоти половину свого населення, ну і тим самим не даючи нормально, спокійно розвиватися і жити нам. Тобто все, чого вони можуть досягти найближчу перспективу. Зараз якраз робиться історія України. Тому потрібно, необхідно зробити так, щоб писали і ми, а не за нас писали потім російські загарби. Життя поза армією, воно існує? Ну,
Взагалі-то воно існує, але б хотілося б, звісно, краще. Хотілося б просто, іноді хотілося б просто виспатись. Іноді хотілося б десь кудись поїхати так, щоб нікого не бачити, нічого не чути, особливо там телефона, так, таке інше. Десь там поплавати на лодці. А це реально взагалі без телефону? Колись буде реально, сподіваюся. В будь-якому випадку проводжу такі заходи, називаються саморегуляції. Тобто сам себе намагаюся впевнити, що зараз важко, потім буде краще. Зараз хорошо, буде ще краще. Тобто ви оптиміст? Абсолютно. Абсолютно оптиміст, тому що, знову ж таки, потрібно вірити в перемогу і потрібно вірити в рідний народ і країну. У вас є гештальт? Ну, можливо, все ж таки розпочати звільнення Донеччини з Горлівки. Оце таки можна то саме так вважати. А чому так Горлівка? Це в 2014 році, це був перший бій для батальйону, це була його перша перемога, перші, на жаль, втрати. І дуже велике значення мав цей бій для становлення всього колективу батальйону, тому що я вже неодноразово казав, що якщо колектив виховується саме на перемогах, маленьких перемогах, за маленькими будуть іти великі, за великими дуже великі і таке інше. І таким чином, дай Бог, що у нас вийшло створити колектив батальйону на той час. Потім вже цей батальйон приріс колектив бригади. Ну, а знову ж таки, все ж виховувало саме на перших цих перемогах. Були далі інші бої, але запам'ятається перший. І, от. І потім вже дуже тривалий час ми виконували завдання саме під Горлівкою. Угу. До сих пор я можу деякі координати там в умі називати, саме там надкриття вогню по тим чим іншим ділянкам, де знаходилися райони зосередження особового складу техніки противника. Тому це нам дуже відомо. І було б непогано, якщо б саме почати іменно з того, не то, що почати, а просто виконати це завдання, я маю на увазі звільнення Донецької області. А ви знаєте, що мешканці цього села, коли вийшли, через 3-4 роки ми після того приїжджали, і ваших бійців позивних згадували. Да, да, знаю. І дуже скучали за ними. Да, тому що у нас бійці, в першу чергу, вони люди. І я думаю, із-за того, що вони дійсно і патріоти, і українці, вони показали, що таке військовий, що таке визволитель. І що таке охоронець, оборонець і таке інше. Я думаю, і тому вони з такою теплотою їх постійно згадують. І мистецтво війни Сунь Цзи, так? І там йдеться про те, що якщо ти так от штурмом не взяв, швидко не переміг, то затягується, коли війна, вже вважає, ти програв. Да. Це однозначно тут програш і Росія, тому що, знову ж таки, в нас немає іншого шляху, який йде саме, щоб творити, чинити опір. Опір. У нас немає іншого шляху. Тому що якщо і ми не можемо до саме, ми в відповідальності перед тими, хто вже загинув, хто вже отримав поранення, каліцтва, перед тими людьми, які залишилися на окупованих територіях і чекають звільнення, просто ми повинні виконувати це завдання і виконати це завдання, і боротися. І в будь-якому випадку час іде на нашу користь. На жаль, цей час він збільшує страждання українського народу, збільшує втрати, збільшує руйнування, але він не грає на користь Російської Федерації. Дуже хочеться, щоб це було дуже швидко і своєчасно. В цьому році ми перемогли, вигнали агресора, але скільки б це не було по часу, ми повинні це витерпіти. І будь-якої війни перемагає той, хто більше потерпить. А ми повинні потерпіти і виконати те саме своє основне призначення, як військові. І повинні захистити наш народ і країну. Ми просто приречені на те, щоб виконати своє основне призначення. Ми приречені на перемогу? Так, да, приречені на успіх. Я дуже щаслива, що нас фронтові дороги звели з 2014 року. І дякую вам за захист. Все, дякую.